Це не список якихось урочистих заходів чи концертів. Це список замінувань в 2016 році. Мама, швидка схопилась. То замінування? А де то є? Будьте добрі, точний адрес. Сьогодні побачити роботу спецслужб у повному складі для ужгородців абсолютно не дивина. А от в серпні 2014-го це було справді страшно. Через деякий час всім присутнім в військкоматі буде відірвано руки і ноги, будівлю заміновано. Саме з такими словами звернувся невідомий, що телефонував на номер оперативного чергового комісаріату. Закарпатського обласного військкомату могло вже й не бути, якби погрози тих, хто дзвонив, справдились. Проте, на щастя. Це було одне з перших повідомлень такого роду, проте не останнє. За військкоматом – залізничний вокзал, авто, суди, далі адмінбудівля обласної ради, міської ради Ужгорода, Мукачева, Перечина. Подібні дзвінки тоді масово фіксували у Києві, Львові, проте якщо в тих містах вони припинилися, то в Ужгороді зась, а радше навпаки. За цей рік маємо в області вже 7 неправдивих повідомлень про замінування об'єктів. Торік таких було 22. Повністю виїжджають рятувальники і працівники інших служб. І загалом це обходиться, якщо порахувати, в дуже велику суму нанесених збитків. Тому що треба бензин для техніки, треба працівників, які будуть евакуювати. Ну, велика сума виходить. Ще за часи правління Віктора Погорєлова увійшли в моду безпідставні повідомлення про замінування ради під час сесії. Згодом повідомлення, з допомогою яких хоч і не зривають, та щонайменше затягують роботу ради, стали в тренді під час засідання обласних обранців. От, до прикладу, кричуща перша сесія, на якій обирали голову обласної ради. Геннадій Москаль намагався її зірвати, покинув залу, а за кілька хвилин правоохоронці повідомили. Заміновано. Шановні депутати і запрошені, я прошу не робити перекону працівникам міліції, поліції, я вибачаю, що сьогодні не перевірять, чи занесена якась річ. Ще один із свіжих прикладів уже на сесії міської ради Ужгорода. Того дня, 14 квітня, приміщення ради протягом кількох годин мінували тричі. І третього разу в залі почули щось новеньке. Правоохоронці повідомили, у туалеті поблизу зали засідань – бойова граната. У туалеті міської ради виявлена бойова граната. Я, напевне, в когось бажання дестабілізувати ситуацію в такому спокійному, мирному місці, як Ужгород. Це питання до правоохоронців. Знову ж таки, в мене немає відповіді стосовно. Прийдеться внести деякі зміни в тій частині, щоб перед початком засідання, перед початком роботи сесії, поставити пропускний режим, або навіть встановлювати молотава шукати, щоб не було таких прикрих випадків, тому що виїзд працівників МНС, поліції, швидкої – це десятки тисяч гривень. Це було 10-те повідомлення про замінування ради. Та от не тільки мер не знає, хто ж так наполегливо намагається зірвати засідання. До цього моменту час від часу правоохоронці запевняли, дзвонять з тимчасово окупованих територій, аби дестабілізувати ситуацію. Проте у випадку з навчальною гранатою, яку таки знайшли у туалеті міської ради Ужгорода, так не скажеш. Тому правоохоронці уникають відповіді, та й загалом у жодному із випадків мінування ради винуватців нема. Точніше, вони є, проте публічно про них ніхто не повідомляє. Є у нас оперативні дані про осіб, які, ймовірно, можуть бути дотичні до цього. Наразі проводимо експертизи. Є судово-фоноскопічні експертизи, їх проведення триває. Вони проводяться в Львівському науково-дослідному інституті судових експертиз. Працюємо, шукаємо докази, імена знаємо. Проте згодом, чи то гриф таємно. Однак все, що не стосується депутатів, ради, йде своєю чергою.
15 грудня Перечин. 16-річного хлопця вирахували. Він і зізнався у скоєному злочині. Ми поверталися з лісу, не було що робити. То думка тяжка позвонити в міліцію. Всі підтримали, та не знали, що казати, що йшло в голову, то й говорили. Догралися. Хлопців піймали. Ось один із нещодавніх закарпатських мінерів. Хлопець повідомив про замінування у одній із шкіл Ужгорода, де саме тривало ЗНО. 2 години – це все, що знадобилось правоохоронцям, аби вирахувати горе жартівника. Прокурор міста каже, просто працював не фахівець. Варто додати, хлопець викинув сімку, з якої дзвонив, а телефон втопив у річці. Знайшли його водолази. Для чого ви це зробили? Дзвонили про псевдозамінування. Хотів полегшити проходження процедуру ЗНО. Ви, коли телефонували, розуміли, що ви вчиняєте злочин, за який є кримінальна відповідальність? Ні, не розумів. Проте це 2 випадки за 2 роки. А де ж інші? Де ті, хто чи не щотижня мінує міську раду Ужгорода, обласну раду? Адже мінування, якими колись дестабілізовували ситуацію, тривають. Проте останній рік стаються вони за дивним збігом обставин якраз тоді, коли депутати цих самих рад не можуть знайти компромісу. Чи депутати, чи діти, чи жартівники з окупованого Сходу. Але сама процедура виїзду на повідомлення трохи затратна. І не тільки фінансово, а й за часом. До прикладу, працівники вибухотехнічного сектору. Їх у штаті 4, з яких у наявності 3 осіб на цілу область. Щоразу при повідомленні в поліцію про замінування весь штат виїжджає, озброївшись необхідним спорядженням. А це не багато, не мало, а повна машина відповідної техніки. Ось один із прикладів. За допомогою гідродинамічного руйнівника проводиться знищення або знешкодження цілого предмету. Заливається вода або гелевий розчин, після чого вставляється охочий патрон, на кінці якого є електроспалахувач, підтягується і безпосередньо підключається. Одна бригада швидкої допомоги півроку працює практично тільки на хибні виклики. На замінування бригада знімається з виклика, вони їдуть і декілька годин стоять, там чергує бригада, поки не розрішиться це питання. Дуже прикро, якщо ми стоїмо десь, а хтось хоче викликати швидку і дійсно комусь дуже погано. Я просто призиваю всіх ужгородців, хто хоче набрати виклик, наприклад, на замінування або на щось таке, на хибний виклик, хай подумає про те, що може хтось чекає цю швидку. Сьогодні 1000 гривень витрачено з бюджету спецслужб для виїзду на обстеження. Один такий виклик на день обходиться у майже 1000 гривень. Один виїзд швидкої на виклик коштує приблизно так до 800 до 1000 гривень. І рахуйте, що ми от стоїмо там годинами, чекаємо поки це, значить це досить затратний такий виклик. Не говорячи вже про інші служби, без яких не обходиться при повідомленнях такого роду. А коли на день по 3 виклики, хто за це все платитиме? Не виїхати спецслужби не мають права. Адже хто знає, чи правдиве повідомлення, чи ні. А саме ці люди відповідають за життя тих, хто в залі. А ті, хто в залі, час від часу про свою безпеку та безпеку ближнього забувають. Певно, таки процедура виявлення осіб, які дзвонять, досить таки складна, займає багато часу. Проте тоді як знайшли хлопця, який навіть телефон у річку викинув? Ми намагались дізнатися, що ж це за процедура вистежування таких жартівників. Проте правоохоронці говорити про це не хочуть. Працюють разом і всі ці нюанси під грифом «таємно». А от наскільки складна така процедура? При сучасних засобах зв'язку
поліція здатна вирахувати практично всіх жертівників. Тоді де результати? На жаль, питання, коли винні радних замінувань будуть покарані, риторичне. Хоча варто вірити, що питання часу.